Ви знаєте, було ряд, як правило, утопістів, які пропонували певний утопічний соціалізм, такі як Томас Мор, Кампанелла, Оуен, Фур'є, Сен-Сімон. Вони сформували певний дух, який потім став у основі соціалізму чи соціал-демократії. Я насправді більш схильний говорити соціалізм, тому що це ширше поняття. Насправді це був, напевно, первинна течія, з якою потім соціал-демократія як підвид соціалізму виник. У 19 столітті, саме на порозі і після весни народів, діють такі відомі діячі Карл Маркс і Фрідріх Енгельс, і по суті з цього часу виникає марксизм. Чомусь не енгельсизм, а в основному марксизм, так? От. Це якби така доволі таки складна і продумана ідеологія, яка дотепер серйозно впливає на уми різних мислителів і діячів політичних, ґрунтована на гегеліанстві, його концепції єдності, боротьби, протилежності, тобто діалектиці. Маркс, так би сказати, творчо переосмислює Гегеля і якби стає представником такого лівого гегеліанства. От, гегеліанство на цей час стало якби супермодним, але якби марксизм стає дуже специфічним саме соціальним вченням для нього. От, по суті, марксизм став основоположним в створенні соціалізму, якби від нього, по суті, відбувається величезний вибух різних робітничих організацій, хоча насправді на цей момент марксизм ще тільки був на етапі розвитку, бо серед лівих був дуже популярний анархосиндикалізм, ну просто анархізм, в широкому розумінні цього слова, Прудон, Кропоткін, якби ці були автори, які захоплювали уми цьогочасного робітництва, по суті, вони стали домінуючими в першому інтернаціоналі. Вже чисті соціалісти задомінували в другому інтернаціоналі, в третьому це вже були комуністи більшовицького, ленінського марксистського штибу, четвертий там, і п'ятий інтернаціонал, це можна так назвати, це вже були троцькісти, це вже були якби противники сталінського бонапартизму в комунізмі, така реформістська течія в комунізмі. О, це якби такі етапи становлення робітничих інтернаціоналів чи лівих інтернаціоналів у світі. В ХХ столітті, по суті, відбувається великий розкол на більшовизм, комунізм і соціал-демократію, або саме авторитарну, тоталітарну течію і демократичну. От. Тут вам яскраві представники цей самий Маркс Енгельс, класичні або такі, яких називають ортодоксальні марксисти, це Карл Каутський, Роза Люксембург, реформісти, або яких назвали ще ревізіоністи, це був Бернштайн. От. Далі ви бачите специфічні діячі політичні Ленін, Сталін, Мао, це якби, ну там можна ще Троцького віднести, це такі авторитарні чи тоталітарні вже комуністи, представник австро-марксизму Отто Бауер, британський прем'єр, автор даного етичного соціалізму Клемент Етлі, лідер, індійський лідер Джавахарлар Неру, шведський Улоф Пальме, ну і сучасний відомий соціолог британський Ентоні Гідденс. Я би таких якби авторів вам зарекомендував для розвитку ваших зацікавлень соціал-демократії, тому що все-таки моя лекція, якби це загальний огляд всіх цих ідеологій, початковий, який дійсно, як згадував колега Юрій Гончаренко, буде більш широко і просторо згадуватися в наступних темах. Там ми більше поговоримо вже про кожну з тих ідеологій і зможемо чіткіше розібрати ці бачення і так далі. Сьогодні я тільки намагаюся загальними штрихами про це все сказати. Класична соціал-демократія передбачає базові тези. Рівність і братерство всіх людей. Соціальна справедливість базована на рівності. Пріоритетна суспільність над особистим. Необхідність втручання держави в регулювання суспільства. Бачите, тут вже такий цікавий відсил до Кейнса і компанії, нового курсу. Прогресизм, права людини, права меншин.
особлива увага до простих працівників, захист їх прав, тісні зв'язки з профспілковими рухами. Ну і на міжнародному рівні їх представляє, як правило, сьогодні прогресивний альянс, соціалістичний інтернаціонал, там відбувся розкол. Ці дві, є тепер дві ці міжнародні платформи, які є виразниками соціал-демократії. В Європі це партія європейських соціалістів. Так. Види соціал-демократії соціалізму, от я вже згадував класичний марксизм, ну або такий ортодоксальний, як його ще називають, каутський Роза Люксембург, демократичний соціалізм, реформізм або ревізіонізм. Засновниками його було Бернштайн, британські Фабіани, Ласаль, Овен. Авторитарний марксизм, комунізм – це, по суті, ленінізм, сталінізм, маоїзм, троцькізм. Є таке ж поняття, як лібертарний соціалізм або лівий або ліве лібертаріанство. От. Ну, сьогодні, наприклад, що цікаво, експеримент з цим здійснюється на такій території, яка називається Рохава. Ми, напевно, чули про Сирію, про північ Сирії, де є певна конфедерація опозиційних сил під керівництвом курдів. От. Саме ідею лібертарного соціалізму або так званого анархосоціалізму Мюрія Бюкчина там намагаються реалізовувати з концепцією енвайронталізму, комуналізму, права жінок і так далі. Ну, це окрема тема, але вона присутня сьогодні трошки в лівому русі. Окрема тема – це етичний соціалізм Клемента Етлі. Ну і третій шлях. Третій шлях був активно присутній, представлений в Європі. Був Герхард, відомий всім Герхард Шрьодер, який почав здійснювати такі напівліберальні реформи. Тоні Блер. До таких також частково відносять і Білла Клінтона, який був там ціннісно доволі лівий, але економічно ліберальний. Ну, як правило, це фюжн лібералізму і соціалістичних бачень. Для соціал-демократії це, як правило, збереження соціалістичних базових цінностей і експериментів з поєднанням з вільним ринком. Для правого, для правого табору, правий шлях, третій шлях – це, як правило, експерименти, де включаються, це дуже часто популярні для християнських демократів, де включається консервативне бачення соціальне, тобто традиційні цінності, сім'я, родина і так далі, і економічний, дистрибутивний, часто соціал-демократичний підхід. От. Дуже окрема, цікава, важлива тема – це свобода проти тоталітаризму. Як ви бачите, я згадував в консерватизмі і в соціал-демократії течії, які можна вважати тоталітарними або авторитарними. Там це був традиціоналізм, тут це комунізм, якщо так грубо сказати, да? І подібні до них течії. Потім це все також виродилося в там, націонал-соціалізм, фашизм і так далі. По суті, 20 століття стало полігоном боротьби між ідеєю несвободи і свободи, де свобода, слава Богу, перемогла. Сьогодні ці прізвища стали вже елементом образи, слава Богу. Гітлер і Сталін сьогодні дуже не в багатьох домах і головах ще кимось поважаються. І якби більше свобідні, свобода думки, позиції, прийняття рішень домінують над тим, щоб хтось комусь диктував умови його життя. Тобто сьогодні в цьому спектрі, ви бачите, такий дуже умовний, якби, дуже умовна категоризація, але за цим саме спектром можна також побачити, де є ці течії, про які я сьогодні згадував. Тут дуже трохи погано сказано про соціал-демократів, можна от десь там посередині між лібералами і консерваторами також побачити соціал-демократів. От. Сьогодні консерватизм, лібералізм, соціал-демократія – це парламентські течії, які притримуються ліберально-демократичного порядку
денного, які відстоюють права людини, які відстоюють розподіл гілок влади, які відстоюють ідею вільного вибору, але кожен в межах своєї візії. Там трошки більш права, там трошки більш ліва, там трошки більш центристська. Вони мають своє відгалуження, але в більшості вони вже відмовилися від тоталітаризму, вони відмовилися від авторитаризму, вони сповідують вільні ідеї.